сьогодні Маріуполь залишається найбільше трагічним місцем на мапі України, за які вже багато днів ведеться дуже жорстока боротьба. Що стосується сьогоднішньої інформації, нібито про те, що росіяни окупували повністю і контролюють місто. Ні, це неправда. Це черговий фейк, тому що так, вони є на території міста, але місце, де знаходяться наші герої, наші воїни, воно залишається під їх контролем. Вони там є, вони є сьогодні там разом із цивільними, там є навіть діти. І тому ми продовжуємо боротися за них, ми не зупиняємо цю роботу не на секунду. І все ж я сподіваюся, що ми зробимо і робимо все для того, щоб врятувати їх життя, це що стосується людей. І безумовно, боротьба за Маріуполь, вона не закінчена. Це українське місто, і воно буде таким назавжди. Якому є природа військових злочинів, які ви могли констатувати, чи які вам відомі у Маріуполі? Ви знаєте, я думаю, що в першу чергу ви дуже вірно сказали, що це є дійсно військовими злочинами, тому що, ну, по-перше, російські війська, вони знищували саме цивільну інфраструктуру. Наприклад, це знищення театру, в бомбосховищі якого ховалися і на території цього будівлі театру, і навіть вони знали чітко про це, що там знаходяться люди, знаходяться діти, але вони все ж одне бомбардували це місце. Це бомбардування родільного дому в місті Маріуполі, де весь світ побачив жахливі фото, відео, матеріали, як наші лікарі, як наші військові ховали, а потім евакували цих жінок, які вже народили, а хтось очікував на народження дітей. Ну, ми знаєте, я думаю, що відповідні юридичні структури, включаючи кримінальний суд, вони вже працюють над документуванням цих злочинів. Їх дуже багато, це томи вже. І я думаю, що, я не думаю, я впевнений в тому, що всі люди, які давали прикази, які виконували ці прикази, які робили, які знущалися з наших людей, які гвалтували дівчат, жінок, які вбивали дітей, вони всі будуть відповідати. Ніхто не сховається від відповідальності. Це я вам обіцяю. Чи ви сподіваєтесь, що міжнародні мандати будуть виділені від проти російської верхівки і, зокрема, Путіна, що це не буде тільки просто дискусія загальна про військові злочини, що будуть конкретні проти високих очільників Росії? Я впевнений в тому, що Україна зробить все для цього. І я впевнений, що сьогодні все людство, яке дуже часто говорить про ці цінності, і в першу чергу про цінність людського життя, не дозволить, щоб це залишилося на рівні якихось там розмов, консультацій, тому що це вперше після Другої світової війни, коли ми зіткнулися з такою жорстокістю, з дійсним геноцидом українського народу. І сьогодні ви чуєте, що дуже багато політиків світу вже відкрито про це говорять. Які санкції додаткові ви сподіваєтесь отримати з боку Заходу? Ви знаєте, я хочу сказати, що
За дорученням президента я звернувся до свого друга Майкла Макфола з пропозицією, і я радий, що він її підтримав. І вже деякий час працює міжнародна експертна група, в яку входять і українські експерти, і міжнародні, які дуже глибоко проаналізували всі вже зроблені санкції, а також виробили стратегічні пропозиції щодо нових санкцій. Сьогодні ця програма, яку вже хтось там охрестив як програма Макфола-Єрмака, вона сьогодні буде презентована для міжнародної преси, і в ній є чіткі визначені нові санкції, які ми будемо пропонувати застосувати проти Російської Федерації нашим партнерам, Європейському Союзу, а відповідно і країнам Європейського Союзу, також Сполученим Штатам, Великою Британією та іншим країнам. І безумовно, сьогодні можна сказати головне, що той факт, що війна в Україні продовжується, що продовжують вбивати наших людей, вбивають наших дітей, говорить про те, що санкційна політика недостатньо. І треба її посилювати, треба, щоб нові санкції з'являлися постійно. І я би хотів тут сказати, що дуже важливо підтримка Європейського Союзу щодо введення ембарго, повного ембарго на енергоносії, я маю на увазі і нафту, і газ. Також застосування санкцій проти всіх російських банків. Також ми вважаємо, що дуже потужним були би санкції щодо визнання Росії як спонсора тероризму. Також я вважаю, що треба розглянути питання до внесення Росії до чорного списку ФАТФ на прикладі тих країн, до яких вже ці санкції були застосовані. І багато інших. Що для вас не може бути об'єктом переговорів? Для нас об'єктом переговорів не може бути наша незалежність, не може бути територіальна цілісність і суверенітет нашої держави. Чи це означає, що ви абсолютно хочете повернути всі території, включно з Кримом? Чи це означає, що якщо Крим не повертається в Україну, виходу немає, на вашу думку? Ви знаєте, Крим, безумовно, це територія України. Але це питання, яке непросте, і ми говорили, що сьогодні обговорюється те, що це питання може, вирішення цього питання може бути відкладене на якийсь період, але безумовно Україна ніколи не визнає незаконну анексію Криму і буде боротися за нашу територію.